Цю півторалітрову банку із 5 копійками назбирали полтавці за майже тиждень. Ініціювала це Наталія Панченко. Побачила в Фейсбук пост свого знайомого, який перерепостив от цю ідею Кирила Максименка, скульптора з Одеси. Вирішила долучитись сама, а потім порадилась командою і вирішили, ну, прикольна ідея долучення до вуличного мистецтва. Нехай в Одесі, можливо, Полтава підхопить такий досвід. Збирають копійки для одеського скульптора і в інших містах України. Ось так в Ізмаїлі, це в Кілії. З них Кирило Максименко планує створити вуличну скульптуру. Спочатку прийшла ідея величезної риби, але уроборос в ньому більше сенсу, ну, в цьому символі. Одна істота символізує повітря, інша – воду, і третя – землю. Це вже всеукраїнський проєкт, люди від чистого серця віддають ці монети, і кожна людина, яка буде, ну, підходити, може сказати, що там це мої 5 копійок. До збору копійок у Полтаві долучилися близько 30 людей, розповіла Наталія Панченко. Також інтернет-ресурс. Багато молоді і приносили різні. Приносили як і, ну, такі вагомі такі кульочки, так і приносили десь там копійок, ну, монеточок по 10. Сьогодні разом із колегою Аліною рахують назбиране. Вона також принесла копійки. Це цікава ідея, я принесла все, що було вдома. У моєму гаманці ці 5 копійок заважали, я думаю, віддам все. Принесла десь 8 гривень, вирішила також залучити вихованців танцювального колективу, тренером якого я є. Разом нарахували 1340 монет, а це майже 5 кілограм і 700 грамів. Їх надішлють одеському скульптору наприкінці наступного тижня. Спочатку розраховували на 70 тисяч, це приблизно 350 кілограм монет, але зараз вже ми пересягли цю межу, і в нас немає якоїсь там мети певної кількості. Просто, ну, чим більше буде монет, тим більше буде скульптура. Самі ж монети, каже скульптор, переплавляти не будуть. Кожну монетку буде видно, вони будуть всі повернені зображенням 5 копійок до глядачів. Буде форма, в якій буде виварюватися ця істота, буде зварювання напівавтоматом в середовищі газу аргон нержавіючою проволокою. Уже, каже, зібрано понад 100 тисяч монет. 5 копійок збиратиме до січня-лютого наступного року. Далі створюватиме скульптуру. Карина Москаленко, Надія Глушкова, Сергій Єрохов, Владислава Гарбарь. Новини на Суспільному. Полтава.